Багато питань та суперечок виникло у активістів міста та батьків, діти яких перебувають у Білоцерківському центрі соціальної реабілітації змішаного типу для інвалідів і дітей-інвалідів «Шанс». Зараз ми бачимо дії, які робили батьки, і я особисто, ми вважаємо, що ці дії були вчинені людьми, не вникали, вони бачили тільки те, що це приміщення, що воно в комунальній власності, а що в цих приміщеннях, чому скорочено там не було, але чому саме було прийнято рішення в ті приміщення, які батьки і діти вклали душу, кошти і використовували їх для реабілітації, чому саме в ці приміщення територіальний центр вирішив переїхати. Ще один вход. Аби вирішити конфлікт, була створена спеціальна робоча група з деяких депутатів міської ради та громадськості, яка 30 січня прибула до центру «Шанс» на місці ознайомитись та на власні очі подивитись на приміщення. За слів завідуючої, центр соціальної реабілітації знаходиться в цьому приміщенні з 2002 року. У 2002 році нам надали це приміщення. Приміщення має 2689 квадратів. Щоб ви мали увагу, приміщення має 7 блоків. Це типовий дитячий садочок. Він має 7 блоків. От із 7 блоків це по 2 поверхи. Це 4 групових блоки. Блок має 120 квадратів, 130 квадратів, в залежності від того, на якій він там стороні знаходиться. Із цих блоків на сьогоднішній день, якщо взяти 7 блоків по 2 поверхи, ми відремонтували 5. На сьогоднішній день у нас є 2 блоки, які... Один із них взагалі не відповідає санітарним нормам. Там температура 8 градусів, 8-12 градусів. Він у нас не задіяний. Там знаходяться наші ж меблі і наше обладнання, яке ми тимчасово не використовуємо і носимо звідти туди. І є ще один блок, який не підлягав, який не вийшов у цей капітальний ремонт. Переїзд територіального центру соціального обслуговування населення з Пушкінської на масив Ливаневського спричинено тим, що приміщення на Пушкінській знаходиться у аварійному стані. Будівля стара вже 1905 року будівництва, по ДСТУ, по всіх нормах розрахованих термінах будівництва, капітальні споруди, цегляні, так сказати, термін експлуатації їх 100 років, дана дерев'яна споруда максимум до 60 років. Тобто вона вже, якщо так, вичерпала свій цього, вже ресурс на сьогодні не придатна для нормальної експлуатації цього технічної експлуатації, перебування такого кількості людей, там де людей дуже багато приходить. Вона не придатна, вона може... Об'єкт несе загрозу. Да, загрозу, так. Да. Тобто я сьогодні її читаю так, до третьої категорії можу відноситися, но цього... Це вже пограничний стан до четвертого. Да, да. В ході робочої групи всі присутні могли побачити приміщення Центру соціальної реабілітації змішаного типу для інвалідів і дітей інвалідів «Шанс». Хайдюшник можна робити, скидати ненужне там чи ще що-небудь, використовувати приміщення, капітальне приміщення. Візки соціального захисту. Соціального захисту. Ну, не все. Не всі. Що не все майно? Не все майно їхнє, є і наше майно. Ну, шкафчики, навірно, є ваші. А це так спеціально розтягнули по приміщенням, щоб складалось раніше, щоб всі зайняті? Ні, можна було пройти. А що тут? Здесь була мета. Була? Да. А вони ушли там? Ну, після того, як піднявся вопрос о том, що вони... Про законність перебування? Про законність перебування, їм запропонували дане приміщення. Зараз скільки людей в день в середньому проходить через це? 60-66. В день? До 70, так. 60 в день.
за рахунок того, що групові заняття. За рахунок групових. А твоя яка саме за рахунок інформація. Групових заняття у нас така. Наприклад, в паперах, які у нас є, вказано 286 людей в рік. За рік. За словами керуючого справами виконкому Свірського Максима, боятись батькам та працівникам нема чого. Ще раз хочу зазначити, питання про ліквідацію, реорганізацію територіального центру соціальної реабілітації змішаного типу для інвалідів та дітей інвалідів «Шанс» не стояло на порядку денному і не стоїть. Шановні колеги, все то домисли і спекуляції. Це я вам відверто кажу. Все, на що ми зараз націлені, це на пошук додаткового ресурсу, оптимізації видатків. А ми будемо слідкувати за подіями та сподіватись, що клієнти центру «Шанс» будуть почувати себе комфортно, а приміщення будуть використані раціонально.